Маленьке зернятко твердої пшениці. Воно набуває досконалої форми у макаронах «Чумак», гарантуючи вам чудовий смак неперевершених страв і вдячність рідних. Дякую, мамо. Макарони «Чумак» – з лану до столу. Діти, хоча й схожі на дорослих, є більш тендітними та вразливими. Їм потрібна особлива увага та турбота. Якщо ваша дитина захворіла на грип чи застуду, для швидкого одужання оберіть противірусний препарат Назоферон. Назоферон створений для дорослих та дітей, щоб покращувати самопочуття, підвищувати імунітет та знижувати ризик ускладнення від грипу та застуди. Назоферон безпечний, тому дозволений навіть немовлятам. Назоферон. Захистіть найдорожче. Понос? Якщо понос не зупинився після першого разу, ви ризикуєте не тільки планами, але й здоров'ям. Прийміть Імодіум. Під час поносу більшість шкідливих речовин виходить з першим випорожненням, а з кожним наступним організм втрачає рідину та велику кількість корисних речовин. Імодіум рекомендований при поносі та сприяє збереженню корисних речовин та рідини. Імодіум допоможе зберегти здоров'я та плани. Мам, ми в фіналі! Тільки... застудились всі. Лікуватися. Доктор Мом пастилки містять комбінацію рослинних компонентів, що допомагають позбавитися кашлю, де б ви не були. Природньо, доктор Мом. Поринь у світ чуттєвих насолод, де соковитий смак стиглої вишні захопить тебе у танці спокус. Найніжніший сир змусить танути від задоволення. Оксамитовий смак чорного шоколаду зворушить і зачарує. Світ фруктів, сиру та шоколаду в десертах Дольче. Дольче, віддайся почуттям. Бред, а це правда, що Анжеліна подарувала вам літак на день народження? Просто цікаво. Я тут своєму теж подарунок шукаю. Щотижня у найпопулярнішому журналі «Теленеділя». Ексклюзивні інтерв'ю з зірками та найцікавіше зі світу моди, краси та телебачення. Журнал «Теленеділя». Ваш зірковий журнал. Ой, ой, ой. Да. Зазвичай шоколад не розмовляє, але цього тижня можливо все. Лови момент. Шоколадний набір «Космо». 9,99. Сільпо. Ціна тижня. Страждаєте від печії? Новий Рені Айс перетворює кислоту, яка подразнює шлунок, на воду і забезпечує відчуття приємної прохолоди. Новий Рені Айс перетворює зайву кислоту на воду. Кожне свято – це ще одна можливість сказати про свої почуття. Рафаело вітає всіх з Новим роком! Сюрприз. Смачнющий шоколад, ніжна нуга, густа карамель. Сила селена цільних лісових горіхів. Потужний заряд для мозку. Якщо я спробую прибрати тут, а потім там, а тоді так, і за тиждень не впоратись. Точно. Нац, вмикай розумника. З новою червоною колекцією ігри для PlayStation 3 стали ще доступніші. Відмінний подарунок для усієї сім'ї. Безалкогольний тонізуючий напій Pepsi Cola знову в легендарному дизайні. Pepsi – це зі мною. Знайомі з Тессімо. Це кавова машина, що працює від однієї кнопки.
Насолоджуйтесь Якобс Еспресо, Якобс Лате Макіато, Якобс Капучино та іншими кавовими напоями у себе вдома. Тесімо. Усі кавові рецепти – лише одна кнопка. Смакуйте каву, яку готує нова Тесімо Т55. Скористайтеся зручною функцією визначення міцності напоїв та оцініть новий яскравий дизайн. Доленосні шедеври сезону. Час починати вирішальну битву. Королівська вечеря. Сьогодні у нас буде лобстер. Оригінальні винаходи. Зробили щось необычне. І таємне меню. Що ти робиш, Лівізон? Одумайся! Чия кулінарна мрія здійсниться? Страшно інтригуючий суперфінал. Ім'я нового мастер-шефа. Інтриганте, давайте ж уже, рожайте уже этого победителя. І це ім'я... У суботу не таке, як всі. Говорят, гени. Вони навчилися жити. Чоловік, який народився в цьому тілі, не може знати, як це в другому. Всупереч людським поглядам. Коли ти обіжаєшся, ти залишаєш собі цей негатив. О 19:00. Метр 23. Маленька зростом. Та, мабуть, можливість бути услышаним. Вийде на сцену, щоб довести всім великим. Нету рамок. Є рамки у нас в головах. На X-Factory. Телеканал СТБ представляє. Я хочу, щоб чітко розуміли, де ви знаходитесь. Всесвітньо відома медична драма. 7 днів в неділю, 24 часа в сутки. Наша версія. Ми оказуємо екстрену медицинську допомогу без праздників і вихідних. З 31 березня. Розряд. Життя. Ви ж зможете, доктор. Ми зробимо все можливе. Вирішується тут. Прем'єра. Пацієнта треба срочно оперувати. Протистояння. А ти був мій пацієнт! Він жив, це головне. Кохання. Тебе хто нужен? Він чи я? Помогите! Спасіння. Ти будеш зі мною. Знайди порятунок на СТБ. Ви ж витащите мене, доктор. Швидка допомога. Прем'єра на СТБ.